Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 14 хворих із лабораторно підтвердженим діагнозом коронавірусна інфекція зафіксовано на Хмельниччині. 7 з них – жителі обласного центру. Про це розповіла головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, у медзакладі лікується 8 осіб із COVID-19. Двоє з них – з Шепетівки. Мужчина середнього ступеня важкості, а тест він за під наглядом реаніматолога, він достатньо важкий. Крім того, що в нього підтвердився ковід і пневмонія, він в 2012 році переніс інсульт, він не рухається, він не говорить, за ним потрібен догляд, але цей догляд нема кому робити, тому що в Шепетівці залишилася жінка цього чоловіка і двоє дітей, і більше в них нікого немає. І на сьогодні ми отримали інформацію з лабораторного центру, що у жінки також підтвердився цей діагноз, і у однієї із одного сина також підтвердився цей діагноз. Мабуть, вони здорові, чи в них не важкі симптоми, тому що до нас не зверталися лікарі Шепетівки з проханням їх привезти до нас. За словами Оксани Піддубної, у хмельничанки, у якої першою лабораторно підтвердили коронавірус в області, двічі ПЛР-тест показав негативний результат. Її готують до виписки. Вона вже давно себе почуває гарно, в неї немає ніяких симптомів. І, до речі, ми отримали два результати, які робили методом ПЛР, згідно алгоритму через день, два від'ємних результата. Тобто в неї не виділяється вірус, ще раз повторю, методом ПЛР, немає ніяких клінічних симптомів. І ми її дуже вже бажаємо виписати, а вона ще більше цього бажає. Але ми не отримали ще результата, який має прийти підтвердження з Києва. Згідно наказу, який отримав лабораторний обласний центр, вони все рівно, от перші, я думаю, що це буде для перших випадків, мають підтверджувати ці результати в Києві. І видно, там велика черга, тому що ми вже давно відправили цей аналіз, ще до вихідних, і на сьогодні ми його не отримали. Оксана Піддубна додає, після виписки хмельничанка має ще 2 тижні перебувати на самоізоляції. Також, за словами головної лікарки міської інфекційної лікарні, сімейні лікарі отримали експрес-тести. Тестування безкоштовне. ПЛР-діагностику вони теж можуть направляти хворих, якщо є там підозра. Це ж не всі підозри тільки в нас в інфекційній лікарні. Підозри можуть бути і амбулаторно. І вони можуть робити не тільки тест, а просто домовлятися з лабораторним центром, щоб це було сплановано, тому що дуже багато аналізів вони за один раз не роблять. Ну, сплановано, я думаю, що вони відмовляти не будуть і амбулаторним хворим. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 7 квітня в Україні 1462 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 45 летальних, 28 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 143 нові випадки. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 7 квітня 2020 року до центру надійшло 521 повідомлення про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 6385 повідомлень про підозру на коронавірус. МОЗ закликає при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. У Хмельницькій області 71 тисяча осіб знаходиться під наглядом працівників соціального захисту населення. З них 17 тисяч потребують доставки продуктів харчування. Про це Суспільному під час щоденного брифінгу розповів перший заступник Хмельницької обласної державної адміністрації Роман Примуш. Ті, що потребують на даний час там доставки продуктів харчування чи допомоги працівників безпосередньо працівників соціального захисту, це 17 тисяч осіб. У нас в області є 1130 працівників соціального захисту, які фактично здійснюють, реалізовують цю роботу. Вони забезпечені засобами індивідуального захисту. Більш того, вони проінструктовані щодо того, яким чином вони повинні, реалізовуючи ці заходи, комунікувати з відповідними підопічними.
За словами Романа Примуша, методичні рекомендації та накази МОЗ передбачають чіткі випадки, коли особа підлягає тестуванню. У даному випадку працівники соціального захисту, які доставлятимуть продукти одиноким та малозабезпеченим, не підпадають під ці категорії, тому їх тестування не проводиться. Якщо ми говоримо про можливі ризики, то для того працівник соціального захисту повинен, по-перше, мати засоби індивідуального захисту і елементарно дотримувати соціальної дистанції, що навіть при тому, що може бути інфікований його підопічний, знижує можливість захворіти до 90%. Роман Примуш додає, літні люди, котрі не мають родичів, які придбали продукти харчування, можуть звертатись на гарячу лінію у служби соціального захисту населення або ж до обласного штабу. В нас і працюють, по-перше, гаряча лінія служби соціального захисту населення 0800 502 958. Тобто за цією гарячою лінією можна повідомити, що вам є потреба доставити продукти харчування, і працівники соцзахисту забезпечать вам цю потребу. Окрім того, у нас діє гаряча лінія обласного штабу в місті 0382-699-179, є мобільний телефон 068-312-99-04, або у нас також діють в районних штабах гарячі лінії цілодобові всі ці телефони. Тобто якщо людина бачить, що є потреба отримати чи там продукти харчування купити, чи ліки, чи ще щось, вона може і не має можливості залучити родичів чи близьких осіб, вона може звернутися, така допомога їй буде надана. Нагадаю, 2 квітня 2020 року Кабінетом міністрів України прийнято постанову номер 255, якою внесено зміни до раніше ухваленої постанови про запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19. Зокрема, пункт 4 вказаної постанови відноситься до категорії тих, хто перебуває на самоізоляції, осіб, які досягли 60-річного віку. Таким людям забороняється покидати житлові приміщення. Виняток становлять особи цієї категорії, які мають домашніх тварин, або особи, які не мають тих, хто за ними може доглянути. Жодної особи з підвищеною температурою не зафіксували на блокпості, який розташований близько дороги у напрямку Вінниці з 7 ранку до 13 дня, каже дільнича медсестра Людмила Дерус. У вказаний час правоохоронці зупинили близько 100 автомобілів. Про це сказав інспектор-сержант поліції Олександр Беспалько. За його словами, на блокпості працюють двоє працівників поліції, двоє нацгвардійців, один з Укртрансбезпеки, один лікар та один працівник муніципальної дружини. Олександр Беспалько каже, порівняно від початку карантину сьогодні менший потік автомобілів. Нагадаю, 4 блокпости розгорнули навколо обласного центру 30 березня. Таке рішення прийняли 27 березня на засіданні позачергової сесії міської ради. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин каже, таким чином хоче максимально захистити містян від ймовірного розповсюдження інфекції від приїжджих. У Новій Гуті Чемеровецького району обмеження на час карантину не відчули. Жителька села Валентина Люлько розповіла, через населений пункт ніколи не їздили рейсові автобуси. Тут немає медичного пункту, аптеки і жодного магазину. За її словами, хліб та деякі інші продукти сюди довозили та з машин продавали приватні підприємці з райцентру. Та від початку року виїзної торгівлі немає. Куди ходять по хліб та ліки пенсіонери Нової Гути, розповість Світлана Поробок. До Нової Гути від Чемеровець майже 30 кілометрів. У селі мешкають 95 жителів, з яких десяток чоловіків протиздатного віку та ще десяток школярі. У селі Нова Гута карантин відчули на собі тільки школярі. Вони не їздять до школи. Решта жителів про карантин лише чули. Через село ніколи не їздив рейсовий автобус, а цю зупинку перед виборами встановили піарники нардепа, каже місцевий житель Борніслав Вишневський. Коли цю зупинку ставили, то люди просто сміялися, назвали її річковим вокзалом, тому що рейсу сюди ніколи не було. Зупинка згодилася як прихисток від дощу, каже Борніслав Вишневський. Сюди приватні підприємці раз у тиждень привозили хліб та інші продукти на замовлення. Місцева жителька Валентина Люлько розповідає, від початку року хлібу Нову Гуту не привозять. По нього селяни ходять у базарний день за 4 кілометри в Смотрич. Нема тут ні хліба, нічого, ні магазину, нічого. Беруть 4 буханки хліба, ну то ще круп якихось, ще щось треба, і все то беремо. І так несе. Так ми живемо, так все рівні живемо.
Не приводять нічого до нас. Це говорить місцева жителька Марія Боднар. Жінка ходить, спинаючись на палиці, але досі тримає разом з чоловіком корову. Я мушу тримати, бо хочу молока. А де я візьму зараз молока? Можлива причина відмови чи призупинення завозу хліба й продуктів – відсутність дороги, припускає Валентина Люлько. От щоб навіть скоро помощь приїхала, у нас навіть нема дороги, щоб заїхала. Якщо дощ, болото, сніг, то тут нема куди ні заїхати, ні зайти. Жителька села Оксана Ісаєва розповідає, як ще до карантину викликали до хворого дідуся швидку допомогу. Того дня не прийшла, на другий день вже був похорон, допіру приїхала скоро. То ви собі вважайте, як це в нас їде швидка. Оксанина мати Галина Шклярук каже, місяць тому буревій порвав електродроти. Вони добу лежали на землі, доки не приїхали ремонтники. Ми не могли з хати вийти, бо на землі током було. Дзвонили в Хмельницький, в Чемерівці. Оксана Ісаєва розповідає, ремонтники електромереж сказали селянам самим розчистити дерева біля проїжджених пташиними дуплами стовпів з електродротами. Має служба виїхати і обрізати. Піде дитина чи піде хтось знає, взрослий та й впаде на дротину, то це ж не припустимо. Мати Оксани Галина Шклярук, гіпертонік, ліки їй та іншим жителям села купує в селищі за 4 кілометри місцева жителька, яка працює в аптеці. Її мати каже, ліки замовляють часто. Є, що замовляють, приходять, дзвонять до неї, то вона несе. Із цими питаннями ми звернулися в селищну раду. Заступник Чемеровецького селищного голови Юлія Повар каже, про ситуацію в Новій Гуті знає і деякі проблеми розв'язують, наприклад, з виїзною торгівлею. Зовсім нещодавно, десь у листопаді місяці, приватні підприємці села Жердя піднімали питання, щоб надала їм селищна рада, а саме виконавчий комітет, дозвіл на продаж продуктів харчування у Новій Гуті, тобто така виїзна торгівля. Вони отримали цей дозвіл. І щотижня вони мають змогу виїжджати, продавати продукти в Новій Гуті. Щодо автобусного сполучення, то, за словами Юлії Повар, через село автобус пускати недоцільно. Після карантину відновиться єдиний рейс до Чемеровець. За 2 кілометри село Слобідка Смотрицька, і там регулярно ходить рейс Чемерівці, Вишнівчик, Слобідка, Смотрич, Кам'янець-Подільський. Про цей рейс місцевий житель Бронислав Вишневський каже. До 13-й годині він виїжджав з нашої території. Поки ми доїжджали до Чемеровець, це була 2-га година, а в 14:25 останній рейс назад. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.